потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробувають тебе. Що ти візьмеш, малий равник, вибираючись із горілого дому? Насамперед, віру в те, що ти сюди недмінно повернешся. Під нитку, що ставиться на полотно, барвінку терпкої м'яти і лісового рясту, я оберу вишиванку, як під камуфляжне сукно. Це рядки із поетичних читань Сергія Жадана та Мар'яни Савки. Війна нанесла свій відбиток і у творчість авторів. Це все про те, що нас зараз оточує, це переплетення цих всіх новин, подій, нашого емоційного стану. Це не обов'язково про війну, як у мене виходить, так? Але ну так чи інакше зрозуміло, що там є відчуття того, що це пишеться саме в часи місяці війни, в дні війни. Зрозуміло, що війна так чи інакше, її тінь присутня на всьому, що ми сьогодні говоримо, пишемо, читаємо, робимо. Сьогоднішній виступ у Житомирській філармонії – це не просто набір віршів. Із своїх поезій автори намагалися вибудувати композицію та внутрішню драматургію. Окрім того, що «Червоне і чорне» – це вірші про наше сьогодення, про біль, смерть, любов, тривогу та радість. Письменники зізнаються, своїм вбранням та назвою читань натякають на прапор УПА. Тексти добирали так, щоб вони якимось чином перегукувалися між собою. І це там багато нових текстів, написаних у війну, і тексти написані в інші роки. Вони об'єднані, власне, таким діалогом. Поетичний вечір у Житомирі – благодійний. Мар'яна Савка каже, війна об'єднала творчих людей у потужний механізм, який допомагає швидше закривати волонтерські збори. Цього разу гроші потрібні на евакуаційне авто для спецпризначенців, які нині боронять Харківщину. За ці роки, ну так, не складалося. А от, власне, війна і ця от, і, власне, волонтерська робота в Харків спричинилася до того, що ми почали робити якісь, власне, літературні, культурні кооперації. Ми знаємо, що насправді дуже потрібна ця машина, ну і це безконечний процес. Одна автівка їде на фронт, і на іншу вже починаються якісь збиратися кошти. І, власне, уся зала була переповнена людьми. На вечір поезії приїхали і кияни. Усього квитків було трохи більше 400, але ряди довелося доставляти. Порахувати, скільки глядачів прийшло, так і не вдалося. 411 місць квитків було і практично, ви знаєте, я точно не рахувала. Я просто переживала, ну, щоб на колінах один у одного не сиділи. Підтверджую, що правильні речі ми робимо, тому що людям це потрібно. Тому що, як вчора ми от розмовляли з Сергієм, не можна просто сидіти вдома і не говорити про це, не ходити на концерти, не ходити в театри, не ходити в музеї, тому що тобі тоді стає дуже лячно, страшно, ти один. На заході письменники також продавали свої книги та футболки із словами Сергія Жадана. Сума, яку вдалося зібрати, вразила авторів. Мар'яна вже у Львові порахувала ті кошти, бо в нас ще була скринька, і я дякую житомирянам, які кидали туди свої гривні, 123 тисячі. Можливо, це на автівку і не вистачить, але це дуже така потужна за один вечір сума. Сергій Жадан каже, виступи проводять не лише задля збору коштів, а щоб підлікувати душі українців та захисників. Культурні заходи організовують і у інших містах. Письменник пригадує, як це було у перший місяць війни. Спочатку це відбувалося в підвалах, відбувалося в метрополітені, в якихось бомбосховищах. Зараз все це набуло більшої масштабності, ми робимо якісь великі серйозні фестивалі, тому дуже сподіваюся, що Мар'яна до нас доїде. Поетичні читання Жидана чули і в Європі. У залі збиралися як іноземці, так і вимушені переселенці. Письменник каже, за кордоном добре відчувається підтримка України. Було доволі велике турне, більше 20 концертів. Це кілька країн Європи, фактично всі країни Балтії, Польща, Чехія, Словаччина, Австрія, Німеччина. І зрозуміло, що більшість людей вони підтримують Україну. Тобто Польща, Литва, вони просто синьо-жовті, вони всі синьо-жовті, та і Німеччина, попри складність і деякі моменти, в цілому нас підтримує. Але зрозуміло, що є ті, хто або не до кінця розуміє, або не до кінця відчуває. Але мені здається, страшенно важливо, щоб українці говорили сьогодні. Тому що, знаєте, така річ, нам тут, з нашої точки зору, видається
наша правда видається очевидною. Та? Ми захищаємо свою країну, ми знаходимося на своїй землі, на нас напали, ми ні на кого не нападали. А навіть такі очевидні прості речі для когось можуть бути неочевидними. І тут дуже важливо все-таки вміти говорити аргументовано і емоційно переконливо. І наостанок письменник, автор близько 20 книг, серед яких поетичні збірки, романи, драматургічні твори, дав кілька порад житомирянам, як зібрати себе докупи, якщо душа розбита. Перечитувати улюблені книги, передивлятися улюблені фільми. Справді важливо. Це, ну, можливо, комусь здається, що це якась така розвага і дрібничка. Насправді, от воно відразу приводить ту свідомість до якоїсь рівноваги. Тому що так чи інакше ти себе звіряєш з собою попереднім. Якщо ти десь дезорієнтувався, десь себе загубив, то це добра нагода себе перезібрати. А вже завтра до Житомира приїде ще один гість. Зустрічі планують і на наступний тиждень. І наступний – це вже завтра зустріч з Богданом Логвиненко, який показує нам Україну зсередини. Ми вже маємо книгу «Юкрейнер», а це вже буде «Юкрейнер 2», і буде книга така «Україна з висоти», мабуть, пташиного такого погляду. Тому все більш детально, це вже завтра на 15-ту, тут в майстерні шоколаду, можна буде послухати самого Богдана. А в понеділок у нас надзвичайно крутезна теж зустріч з Ярославом Грицаком, «Подолати минуле», це професор, надзвичайно цікавий, який викладає в УКУ. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.